Працівники терцентру продовжують підтримувати літніх вінничан та внутрішньо переміщених осіб похилого віку. Всі отримувачі послуг відділення соціальної допомоги вдома не залишені без уваги та забезпечені усім необхідним. Зокрема, майже 1500 громадян похилого віку отримують соціальні послуги на дому від Вінницького міського територіального центру. На безоплатне отримання послуги соціальної адаптації мають право особи з інвалідністю першої групи незалежно від доходу отримувача соціальних послуг. Громадяни, у разі якщо їх середньомісячний сукупний дохід менше 4 прожиткових мінімумів для відповідної категорії осіб. Соціальна послуга догляду вдома включає придбання та доставку продуктів харчування та ліків, оплату комунальних послуг, допомогу в оформленні субсидій, послугу супроводження, консультування, представництво інтересів тощо. Послугу догляду вдома можуть отримати на безоплатній основі особи з інвалідністю та особи похилого віку, які не мають дітей, але сукупний дохід їх сім'ї не повинен перевищувати 4 прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб. Тобто, якщо сукупний дохід перевищує 4 прожиткових, такі люди отримують послуги на платній основі. Тому, як правило, так закріплені соціальні працівники, дійсно, люди звикають, і вони вже просто вважають соціального робітника членом своєї родини.